Стоп, культурний карантин. Сотні представників сфери культури, розваг та громадського харчування вийшли сьогодні на мирну акцію протесту, аби звернути на себе увагу урядовців та домогтися послаблення обмежень, пов'язаних з введенням в Миколаєві червоної зони карантину. Ми ті, хто можемо дійсно по факту контролювати на мероприятии всі сфери безпеки. Ми можемо встановлювати антисептики. У нас організаційні групи, які можуть правильно і грамотно розсадити людей по залу. Ми можемо видавати на вході всім безплатні маски, те, що ми і робимо. Але чому саме наші сфери страдають більше всього? Якщо ви зайдете до заходу, наприклад, там, в театр, ви можете побачити, що люди сидять через місце, і там легко контролювати. Якщо зайдете в кафешку, ви побачите, скільки людей займає там на 100 квадратних метрів. Там 30 людей сидять за столиками. І це легко контролювати. І нас закрили. А маршрутки, де стоячи без масок їдуть люди один на одному, їх не закривають, бо це ж не можна закрити. І ринки не можна закрити, бо люди вийдуть. А ми начебто не вийдемо. Ось це збунтувало всіх, і всі вийшли. Шоумени, музиканти, педагоги, танцюристи, ресторатори та підприємці. Їхня робота, а відповідно і заробіток наразі під загрозою. Весняний карантин цьому підтвердження. А ті, що подужали, щойно оговтались від потрясіння і до повторного випробовування не готові. Ми тільки-тільки почали набирати обороти, ті, які у нас були до карантину. І второї волни бізнес може просто не витримати. А з якого? Чим грозить введення красної зони вашому бізнесу? Скоріше всього, закриттям, увольненням людей, закриттям. Напередодні представники культурної сфери зустрічалися з міським головою. Олександр Сінкевич пообіцяв спрямувати лист до прем'єр-міністра на підтримку малого та середнього бізнесу, а також розважальної сфери. На мирну акцію мер завітав, аби доповісти, що наразі звернення вже відправлено. Залишається чекати на результат. Сьогодні мною було надано доручення до отримання відповіді від міністерства не з жодним чином не заважати працювати чи обмежувати роботу закладів, які були написані у цьому приліченні, у цьому листі. На жаль, правоохоронні органи не підчиняються міському голові, чи може не на жаль, може так повинно бути. Тому ми звертаємося теж до правоохоронних органів, аби вони фіксували порушення, краще людей, які не ходять в масках, в маршрутці не ходять, не заходять, замість того, щоб сьогодні блокувати роботу бізнесу. Дякую вам за вашу активність, за вашу державницьку позицію. Сьогодні ми думаємо про те, як лікувати людей і де брати кошти на те, щоб їх лікувати. Якщо ми не будемо наповнювати бюджет, то не буде ні чим лікувати, ніде лікувати, будуть лише хворі. Олександр Сінкевич сподівається, що у вищих владних кабінетах ситуацію не лишать без уваги. Приклад інших міст України, де вже було запроваджено червону зону карантину, свідчить про те, що за таких умов заклади харчування та дозвілля можуть працювати. Тож міський голова закликав присутніх ретельніше слідкувати за дотриманням усіх протиепідеміологічних заходів на робочих місцях, аби ділом довести, культурою поступатися не можна. Недарма ж серед базових потреб людини з давніх давен і хліб, і видовища. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».